департамент освіти, як і казав Олександр Леонідович, вся інформація наявна на ресурсах, вона дублюється на наших сторінках в соцмережах. Да. Заклади ми інформуємо, відділи освіти територіальних громад, тобто учень, який там цікавиться, який планує вступати, складати національний мультипредметний тест, у нього жодних проблем з пошуком інформації немає. Навіть якщо він не знайде раптом там, на полтавському ресурсі, по всій Україні, в кожній області, в кожній територіальній громаді ця інформація є. Головне бажання і доступ до інтернету.